кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. А далі про матерів, які разом зі своїми дітьми були вимушені полишати дім і заради їхньої безпеки їхати на чужину. 22 історії жінок з дітьми як символ незламності лягли в основу кліпу української співачки, яка осучаснила відому народну колискову «Ой, ходить сон». Слова, написані більш як сотню років тому у реаліях війни в Україні, отримали новий сенс. Знайомтеся, це Ольга, це 9-місячний парубок Михайло, її син. От ми маємо проживати зараз найщасливіші моменти нашої сім'ї. А ми чекаємо ядерний удар. Так, якщо ви вже встигли порахувати, Михасик народився просто перед початком повномасштабної війни. Та ще й передчасно. Однак попри це козак він активний і подряпина на носі, тому доказ. Народження це було, насправді, як я тепер розумію, чудом. Я захворіла на ковід. І Михайлик передчасно народився на 33-му тижні, а мав народитися 27 лютого. Тому, коли жінки почали народжувати в бомбосховищах, я зрозуміла, що ковід – це дар Божий. Згадує ті вибухи, ночувати доводилося у метро, але найскладніше було морально, надто дитині. Коли я ридала весь час, коли він спить, тобто, мабуть, відчуваючи мій стан, він почав плакати. От у сні, якщо раніше він у сні сміявся, то я побачила, що він плаче. Через постійний стрес і страх лишитися без суміші для малюка, а крім неї передчасно народжений Михасик нічого не їв, Ольга все ж вирішила виїхати до родичів в Естонію. Їхали 3 доби. Україною у потязі годинами були без світла. Маскувалися. Я просто пам'ятаю, що я щупала обличчя дитини і туди, де нащупаю, всовувала соску. Ця історія – одна із сотень тисяч тих сімей, які були змушені лишити свій дім через російську агресію. А у когось, згадує Ольга, розповіді мам, яких зустрічала за кордоном, росіяни й геть забрали усе. В Маріуполь, Харків, мами, у яких вже немає дому. І треба дітям пояснити, що вони додому не повернуться. Я дивилась на цей спротив, такий моральний. А я вважаю героїнями всіх мам. Саме історія Ольги і Михасика, ще 21-ї мами, які стали вимушеними переселенками, лягли в основу кліпу Валентини Левченко. Співачка надихнулася незламністю українських матерів і переспівала стару колискову «Ой, ходить сон». І давно написаний текст зазвучав новими сенсами. Я там плакала дуже багато тоді, тому що там є всі слова. Уходить сон, коло вікон, дрімота, коло плота. І оце головне, питається сон в дрімоти, де будемо ночувати. Дихатинка, теплесенька, там будемо ночувати. Оці якраз слова, вони всю цю суть і виражають цією піснею, що колихати дитину будемо там, де сьогодні буде в нас хатинка. Мами з різних куточків планети відзняли короткі відео, і за кожним із них своя історія порятунку від війни. Хтось у Бучі рятував дітей від спраги, розтоплюючи кригу, а хтось відмовлявся від їжі заради обіду своєї дитини у сховищі Азовсталі. За кожним словом «рефюджі», «біженці» є Оля, Таня, Катя, Крістіна, які робили подвиги для своїх дітей. Кліп ще й благодійний. У описі під відео на ютуб-сторінці Валі Левченко є посилання, за яким можна допомогти фонду, що опікується будинком сиріт, вивезеним із окупованої території. Валентина ж каже, дуже хоче, аби якомога більше іноземців переглянули кліп, щоб весь світ побачив, проти кого насправді воює Росія. Я не хочу, щоб хтось це переживав, тому що люди не повинні знати, що таке війна і діти, але я реально хочу, щоб вони розуміли, що ми пережили. Аліна Матвійчук, Роман Щербаков та Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.